Доброго дня. Сьогодні ми з вами поговоримо про азотні та фосфорні добрива. З давних часів людина помітила, що якщо додавати до ґрунту пташини послід або гній, то рослина розвивається краще. А вчинами було встановлено, що є елементи, які рослина засвоює краще більше, а є які в меншій. Степені їм потрібні. Тому всі елементи, які засвоюються рослинами, можна умовно поділити на макроелементи і мікроелементи. До макроелементів належать карбон, оксиген, гідроген, нітроген, фосфор та калій. Оці елементи потрібні рослинам в більшій кількості. До мікроелементів належать бор. Манган, ферум, цинк та кобальт. Це мікроелементи, їх треба для рослини в меншій кількості. Де можуть бути макроелементи у природі і як рослина їх може отримувати? Такі макроелементи, як гідроген, оксиген та карбон, входять до складу води та вуглекислого газу. Це є в повітрі є в ґрунті. Такі макроелементи, як нітроген, фосфор, калій, є в розчині в ґрунтовому розчині у вигляді нітратів, катіона амонія, гідроген ортофосфату, дигідроген ортофосфату, катіону калія. Таким чином, рослина може отримувати макроелементи із оточуючого середовища. Мікроелементи. Мікроелементи поступають до рослини із ґрунтового розчину. Це є катіони магнія, катіон ферума, катіон цинка та сульфат аніон. Добрива. Взагалі всі добрива можна умовно поділити на мінеральні та органічні. До органічних добрив належать гні, пташини, помід, послід вибачте, торф. До мінеральних добрив належать неорганічні речовини, це зазвичай солі. І так, добрива це речовини, які вносяться в ґрунт для покращення розвитку рослини. Є така наука агрохімія, яка вивчає біологічні та хімічні процеси, які відбуваються у ґрунтах і рослинах. Добрива можна умовно поділити в залежності від вмісту макроелемента на азотні, фосфорні. Та каліні. Азотні добрива. Азотні добрива містять нітроген. Він може входити до складу таких сполук, як амоній сульфат nh 4 СО4, амоній нітрат nh 4 no 3 карбамід nh 2 двічі, водний розчин амоніаку nh 3 який ще називають амоніачна або аміачна вода, фосфорні добрива. Зрозуміло, що головним компонентом фосфорних добрив є фосфор, які речовини містять цей елемент, який входить до складу добрив фосфорних. Це може бути суміш кальцій дигідроген фосфату гідрату. І кальційсульфат дигідрат. Така суміш називається простий суперфосфат. Кальцій дигідроген ортофосфат гідрат це подвійний суперфосфат. Кальцій ортофосфат це фосфористе борошно. Кальцій гідроген ортофосфат, дигідрат преципітат. Каліні добрива. Калійні добрива містять калій. Це зазвичай калій хлорид або калій сульфат калій 2 SO4. Для рослин, в залежності від того, який результат треба отримати, можна використовувати комбіновані добрива. Комбіновані добрива містять макроелементи різні. Так, наприклад, калій нітрат. Містить як елемент калій, так і нітроген. Амафоз, який складається із суміші амоній, дигідроген ортафосфату та амоній гідроген ортафосфату, містить елементи нітроген і фосфор. Суміш амоній, дигідроген ортафосфату, амоній нітрату. І калії хлориду або калії сульфату називають нітроамафоска. Треба зазначити, що для розрахунку внесення певного, певної кількості добрива, розрахунок проводять на оксиди. Оксид калія або оксид фосфору. Записані формули у вигляді солей можна виділити. Оксид калія і фосфора, крім калій хлориду. От з калій хлориду оксид виділити неможливо. На цьому наше заняття закінчено. Я бажаю вам успіху!